Щоденно я отримую близько 20-25 дзвінків з різних місць. Дуже велика кількість людей жаліється саме на хвороби цього року. Цей рік був дуже незвичайний по погодних умовах. Дуже велика кількість опадів, холодна погода достатня, яка спричинила розвиток дуже великої кількості хвороб. Але найбільше шкодить абрикосам – це маніляльний опік і персикам – кучерявість листя. Так виглядають маніальні опіки на деревах. Садівник каже, інколи їх плутають з обмороженими листками чи гілками і радить уражені частини гілля обрізати аж до живого місця. Зав'язі плодів, якої цього року на кісточкових рясно, Сергій Ремізовський каже не шкодувати, бо від хворого листка може заразитися все дерево. Всі надіялися, що ось воно, нарешті ми поїмо тих абрикосів і побачили, що щось трапилось з деревами. Ті глички, які цвіли, почали засихати і зараз вже практично всі стоять чорні. Це там, де не оброблялося, не захищалося попередньо. Обробляти абрикоси засобами захисту від грибкових хвороб треба перед цвітінням, бо саме в цей період, каже Сергій Ремізовський, дерева можуть уразити грибки. Ті люди, які, незважаючи кожен рік, робили обробки профілактично, тільки по факту хвороби, а в профілактичних цілях, ті цей рік будуть мати абрикоси. За словами садівника, у персиків найпоширеніша хвороба від надмірної вологості та низької температури – кучерявість листя. Ці дерева він радить обробляти препаратами з вмістом міді ще восени. Друга обробка – навесні або ще й взимку за середньодобової температури плюс 3-5 градусів. Наступна обробка має бути перед цвітінням. Ну, зазвичай в нас перед цвітінням погода відносно прохолодна. І найбільш добре в цей час діє препарат, який є хорус. Садівник показує уражені хворобами вишневі дерева. За його словами, половина сортів вишенці її весни також мають маніальні опіки. Зараз треба всі гілочки, які мають ознаку зав'ядання, всі вирізати до живої гілочки. Перед цвітінням хорус, але після цвітіння обробіть такі препаратами, як Скор і Топсін-М. Стосується обробка від грибкових хвороб і яблук та груш. Світлана Поробок, новини Поділля Центр.